зараз у Сімферополі перебуває наш кореспондент Олександр Мельник. Олександре, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, нам останні новини. Так, студія, я зараз знаходжуся біля Верховної Ради Криму, Автономної Республіки Крим. Зараз тут, як ви бачите, за мною нікого вже немає, всі розійшлися. Всередині будівлі теж, скоріш за все, жодного депутата Автономної Республіки Крим. І немає самооборони, що найголовніше, це дуже дивно бачити саме зараз. Вона не стоїть за мною, не оточила цю будівлю, вона стоїть з іншого боку. Кілька груп людей з пов'язками дружинники. Я нагадаю просто, що зранку після референдуму, після підбиття підсумків референдуму, який не визнали легітимним ані Європейський Союз, ані США, ані українська влада, ані Конституційний суд України, парламент Криму ухвалив рішення про визнання незалежності Автономної Республіки Крим і одразу ж попросився, щоб Автономну Республіку прийняла до свого складу Російська Федерація. Крім того, парламент ухвалив постанову, якою націоналізував всі державні підприємства України на території Автономної Республіки Крим. Таким чином вони тепер мають нібито належати Автономній Республіці Крим. В тому числі і підприємства «Укртрансгаз» та «Чорноморнафтогаз», а також феодосійське нафтовидобувне підприємство. Крім цього, своїм рішенням тут встановили дію судів, які можуть ухвалювати рішення українські суди на території Автономної Республіки Крим. Але ці рішення не мають порушувати тієї постанови, яку сьогодні ухвалив цей парламент на чолі із спікером, якого також українська центральна влада і жодні європейські органи не вважають легітимним. Люди налаштовані по-різному. Є люди, які підтримують це рішення, які вважають, що входження до складу Російської Федерації принесе їм якісь полегшення, можливо, навіть більші соціальні якісь дотації, зарплати, пенсії. А є люди, які вважають, що за них все вже вирішили, що це було все вже, що саме що референдум був підтасований. Я просто прошу послухати їхню пряму мову. С Российской Федерацией будет гораздо лучше. Я сам 4 года в Москве работал, так что я могу, у меня есть чем сравнивать. И экономически, и политически лучше, и порядка больше будет в Крыму. Главное, чтобы нам дали работать спокойно, чтобы мы ходили на работу, чтобы у нас не было никаких революций, не было никаких перемен, чтобы, знаете, спокойное, свободное законодательство, то есть налоги платили. Пусть они будут больше, да, налоги, пусть там социальные пенсии будут меньше. Я думаю, с завтрашнего дня уже и наличку будут платить, и безнал спокойно будут отдавать нам. Я думаю, что уже в рублях. Что нам остается говорить? Тут уже все решено, может быть. Никто не сможет сейчас в данном случае сказать, что будет конкретно. Хотелось бы целостность, конечно. Також хотілося б додати, що дійсно зараз скрутна ситуація, незрозуміло, як отримувати готівку, банкомати не видають гроші, також не можна розраховуватися картками з гривнями. Таким чином зараз фактично все це паралізовано, люди не можуть, ті, у кого не було готівки попередньо заготовленої, вони не можуть собі нічого придбати. І ця ситуація, вона залишатиметься невизначеною, скоріш за все, до 21 березня, коли Рада Федерації Росії має визначитися по Криму і по тому, як цей парламент попросився до неї і визначати, чи приєднувати цю територію до складу Російської Федерації. Студія. Дякую. Отже, це був Олександр Мельник з останніми новинами з Криму.